Погрожували Сокирою та вимагали гроші. Двоє жителів Слобідської ОТГ проникли до будинку свого односельця, аби викрасти в нього його заощадження. Чоловіки 40 та 28 років увірвалися до помешкання 59-річного потерпілого та, погрожуючи йому сокирою, вимагали гроші. Після того, як господар будинку віддав непроханим гостям 4,5 тисячі гривень, вони вдарили його сокирою по голові, і той знепритомнів. Правопорушники забрали з собою мобільний телефон та більш ніж 100 кілограмів шипшини. Я не знаю, яка там була сума, я її навіть не читав. І ми пішли в магазин туди, там пиво. Потім визвали машину, машина приїхала, забрали шиповник і поїхали. Господаря помешкання знайшов сусід. З відкритою черепно-мозковою травмою, перелом склепіння черепа та забиття мозку чоловіка госпіталізували до місцевої лікарні. Однесельці потерпілого розповіли правоохоронцям про двох осіб, які виходили з будинку. За описом поліцейські встановили та затримали зловмисників. Відомо, що ними виявилися раніше засуджені за майнові злочини мешканці сусіднього села. Фігурантам повідомлено про підозру за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 8 до 15 років з конфіскацією майна. Вони затримані в порядку статті 208 КПК України. Слідчі під процесуальним керівництвом Подільської окружної прокуратури клопочуть про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.